Обережно, кліщі. Саме у травні розпочинається найактивніша фаза нападів кровопивць, які чатують на людей і тварин у траві та кущах. Тож медики радять, вирушаючи на пікнік, одягайтесь у закрите вбрання світлого кольору та користуйтесь спеціалізованими захисними препаратами. Коли людина в лісі є, чи вона повинна йти такими стежками, де вони є відкриті, де вони є не захламлені гіллям, відпочивати, якщо десь так на природі потрібно, скажімо, на траву постелити якогось чи там коврика, чи якесь одіяло. І повернувшись з прогулянки, обов'язково треба, щоб один другого оглянув, тому що на білому видно, що то є кліщ, і можна його побачити. Ці дрібні тварини – кровопивці, переносники різних захворювань, серед яких вірус кліщового енцефаліту, що вражає нервово-м'язові системи, а також збудник хвороби Лайма. Впродовж 2012 року в області зареєстрували 59 випадків, коли в людей діагностували цю недугу. І у 2013-му, незважаючи на затяжну зиму, вже є жертви кліщів. На сьогодні ми маємо 10 звернень потерпілих з приводу покусів кліщами, і по місту вже зареєстровано 4 випадки хвороби Лайма. Ці покуси кліща відбулися восени, коли хворі збирали гриби, працювали на дачах. Один собі в інтернеті, скажімо, вичитав, що то є хвороба Лайма, лікувався самостійно, але це ефекту йому не дало, він змушений був звернутися і пролікуватися. Всі діагнози підтверджені лабораторно. Присмоктатися кліщ може тільки там, де тонка і ніжна шкіра – за вухом, під грудьми, на шиї, в пупку чи згині ліктя. Укус його безболісний, тому залишається непоміченим і лише через 2-3 дні з'являється припухлість, свербіж, почервоніння. Медики просять громадян при виявленні кліща на тілі звертатись до них, не видаляти його самостійно.